Олександре, будемо розпочинати нашу розмову із теми саміту НАТО. Що ми маємо? Україні пообіцяли 40 мільярдів євро на 2025 рік, пообіцяли нам F-16, а також системи ППО. Але що ми бачимо із цього? Системи ППО, власне, про які говорив президент Байден, ми раніше чули про них із засобів масової інформації. Крім того, про F-16. Президент говорив про те, що нам там 16-20 обіцяють дати, а нам потрібно 128, тому що росіяни використовують 300, так, літаків проти нас. Крім того, ось ця цифра у 40 мільярдів євро, так, яка озвучена, ну як вона виглядає на фоні заяви президента Румунії, який говорив про те, що НАТО всього виконало лише половину від обіцяного. Тобто, чи можна говорити про те, що літаки, зокрема, можуть стати міфом для Збройних сил України, а у НАТО немає консенсусу, все для перемоги, чи так не можна сказати? Ну, в підсумковій декларації, яка є на сайті Білого Дому, там зазначено про те, що Україна має перемагати, домінувати, Ukraine must prevail, вжити термін. Тому, власне кажучи, для цього і надається допомога, тобто ціль окреслена. А Росія не може перемогти, як сказав Байден, ну, тобто було сказано саме так. Власне кажучи, взагалі цей саміт, якщо говорити, він пройшов під, в тому числі, палке обговорення, хто ж замінить кандидатуру Джо Байдена на виборах, хто це буде там, і про те, що погіршився стан, і так далі. Але разом з тим, ми отримуємо пакети підтримки, і ми отримуємо для того, щоб дійсно продовжувати боротьбу. Щодо літаків, звичайно, якщо ми отримуємо ескадрилью до кінця року, 12-14 бортів, це буде добре. Тобто це дуже оптимістично, я кажу зараз, з точки зору. Далі, на це потрібен час, 25-26 роки, мабуть. Ну, тобто це все буде здійснюватися швидше, але все ж поступово, як би там не було і забезпечення. В цілому, саміт з точки зору допомоги, він пройшов позитивно. Я скажу, що це, ну, скажімо так, дещо недостатньо по деяких позиціях з того, що ми говоримо, і ми, звичайно, хотіли отримати більше. Особливо як реакцію світу на і НАТО на терористичний акт жахливий, черговий російський, удару по лікарнях в Києві і так далі, і того, що відбулося, вочевидь, воно мало би, ну, скажімо так, дати зрозуміти нашим партнерам, що як мінімум підтримка ППО нам потрібна. Ми це, ну, ми це бачимо. Хоча коефіцієнт хороший, але підтримка нам потрібна. Коефіцієнт збитих цілей. Тому я можу сказати так, в цілому те, що ухвалено, воно позитивне. А чи вистачить цього для того, щоб перемогти так, як ми цього хочемо, так, як ми це в Україні уявляємо? Треба розуміти, що ж, я постійно казав, президент Байден, його адміністрація можуть вкладати в термін «Україна переможе» дещо інші сенси, ніж, наприклад, вкладаємо ми. Вони можуть казати, що Україна вже перемогла. Багато в чому, в принципі, ми теж про це повинні пам'ятати, бо у нас є тенденції, у нас ми дуже часто любимо захоплюватися те, що називають зрадою, і підхоплювати погані новини або песимістичні. Є така риса, знаєте, що ой, а тут погано, ой, а тут нам не допомогли, ой, а тут не буде і так далі. І про це теж треба робити, тому що якщо цього не робити, втрачається об'єктивізм. Але ми, коли у нас з'являється щось добре і якісь позитивні тенденції, ми так все одно проявляємо скепсис там, де не потрібно. Тут, в принципі, скепсису проявляти не потрібно. Пакет підтримки є, він, звичайно, не настільки достатній, я кажу одразу, нам потрібно більше. От, і цього нам поки що не вистачає на реалізацію всіх цілей і амбіцій, які були задумані, я думаю, нашим військово-політичним керівництвом. Але ми маємо чіткі підтримку і гарантію майбутнього членства України в НАТО, не знаємо, правда, коли. Ну, очевидно, це прив'язано до реалій на полі бою. Ми маємо допомогу, фінанси, ми маємо додаткові патріоти, як сказав президент Байден, десятки систем протиповітряної оборони найближчі місяці. Йдеться про НАСАМСи, Айріси і так далі, які здатні боротися з крилатими ракетами. Ну і ми маємо подальшу підтримку від НАТО і готовність нам допомагати, готовність реформуватися, готовність підказувати, готовність радити, готовність спільно діяти, вивчати, як воює Росія, як нам краще підготуватися для того, щоб боротися далі з ворогом. Тому це все є, а решта, ну, це політична частина. Ясно, що НАТО наразі, в НАТО немає консенсусу. Негативний момент є.
Є. Це те, що все ж таки, те, що Польща звертається до НАТО і вимушена звертатись до Брюсселю про те, щоб вирішувати питання про закрите небо для України, ну, воно ж ми розуміємо, що тим, що НАТО вже прокоментувало з боку Сполучених Штатів офіційний представник, що ні, вони не будуть давати закривати небо, бодай над Заходом України, бо це буде означати більшу залученість безпосередньо НАТО у війні. Ну, тому, власне кажучи, це, на жаль, поки що ставить крест на будь-яких ініціативах того, що небо буде прикрите західною авіацією чи західними зенітно-ракетними комплексами. Ну, тому, але це є мінус, а так, в принципі, плюсів багато. Ескадрилья літаків, про яку, зокрема, і ви говорите, що це змінить в тому плані, що це лише один напрямок допоможе нам закрити чи ні? Ну, вони будуть, я не можу так сказати, вони будуть виконувати комбіновані завдання, розумієте? Тобто, вони можуть виконувати залежно від того, скільки ми зброї отримаємо. Принциповий момент, ми ж не знаємо поки що про номенклатуру постачання ракет, якими будуть оснащені F-16, і їх кількість, і стабільність їх постачання. Від цього буде залежати те, які літаки будуть виконувати завдання. Я думаю, що буде відбуватися поступово. Вони спочатку будуть працювати як засоби ППО, фактично збиваючи ракети і дрони, наприклад, десь над заходом нашої держави або центром. Потім вони поступово будуть перебазовуватися, вилітати в центр, на південь, наносити, пробувати удари по військових об'єктах ворога на окупованих територіях, а потім не виключено, що залучатися в тому числі і для протидії російській авіації, яка запускає КАБи там на Харківщину чи на Схід. Це буде одним із пріоритетних завдань, ті, які я окреслив. Ну і просто черговість їх, я думаю, що вони будуть виконувати комбіновані завдання, в залежності від того, яка ситуація на полі бою, як бойова обстановка складається і де вони наразі будуть найнеобхідніше. А далі, фактично, це вже буде залежати від кількості озброєнь, які отримуємо. Але це навіть така кількість, вона підсилює нашу авіацію. Вона підсилює, це додаткові борти, вони будуть працювати, як би там не було. Так є ризики, так є загрози, ну це війна, це треба зрозуміти. Але вони, безумовно, мають підсилити наші повітряні сили. Олександр, скажіть, будь ласка, ось цей незворотній шлях, так, України на шляху до НАТО, який, якби, в цій декларації затверджено, як ви вважаєте, ну, тобто, чи не розмите це поняття, чи все ж таки вважаєте, що воно є конкретним? Ну, особливо, знаєте, на фоні всіх ось цих перемов, можливо, перемовини з Російською Федерацією, яка вимагає нейтралітету. Ну, тут важлива конкретика. Якщо б формулювання було більш конкретніше, то воно мало би передбачати термін, коли Україна стане членом НАТО. А зараз там говорять про те, що це неминуче, коли Україна буде відповідати умовам і коли буде згода всіх. До речі, оце дуже цікавий момент, тому що там немає інших conditions, якихось інших умов. Тому що там є умова, коли дійдуть консенсусу члени Альянсу. Не виключено, Столтенберг дещо так коментував, він так коментував, натякаючи, що, мовляв, Україна має отримати гарантії безпеки, як він сказав, і він вжив такий термін, навіть коли можливе припинення вогню або там перемир'я і так далі. Ну, тобто, тоді Україну треба взяти в НАТО, навіть тоді, для того, щоб Росія не пішла далі. Тобто, фактично, на сьогоднішній день немає часових рамок. Тобто не говорять, коли це станеться, наступного року, 2026, 7, 8, 30. Ну, тобто не ясно поки що. Але є чітке визначення, що незворотній шлях, це розбиває ще одні російські наративи про те, що Україна не може вступити в НАТО і має бути нейтральною. І саме тому Росія веде війну. Дуже часто про це говорять вони, що Україна, якщо Україна буде рухатись до НАТО, то Росія буде воювати і так далі. Є такий російський наратив, що Росія не дозволить Україні вступити в Альянс і тому подібне. І тому дуже важливо цей наратив збивати. І, звичайно, така заява, саме засвідчуючи ось такі речі, вона його і збиває, зрештою. Одначе, знову ж таки, немає часових рам. Це, з одного боку, і добре, тому що, ну, якби сказали, що там НАТО, ми вступимо там
до 2030 року і тягнути буде до 2030. Не дуже добре. А надається можливість просто членам Альянсу ухвалити рішення. Коли буде консенсус? Консенсусу поки що немає. Ну, відомо, це ж французький президент Макрон сказав про те, що Сполучені Штати, Німеччина, вони не хочуть бачити Україну в НАТО. Ну, я думаю, що, можливо, після виборів США, можливо, далі буде ситуація змінюватися, будуть інші, буде, можливо, інший президент, який буде мати дещо інші підходи і не буде аж настільки, знаєте, дмухати на холодне, що називається. От, і ситуація ця зрушить далі. Олександр, все ж таки я уточнюю, чи вірно я розумію, що таки таким чином Захід лишає ось це вікно можливості, скажімо так, на майбутнє, можливі перемовини з Російською Федерацією, так, для? Ні, ну, дивіться, з точки зору того, що це питання може ставитися, так, дійсно так, але воно б не було поставлено в це, скажімо так, в цю, розумієте, це навпаки. Тобто, якби питання стояло інакше, що НАТО планує розглянути заявку України тоді, коли прийде час, і НАТО продовжує співпрацювати з Україною, це було б сприйнято так. А коли в заяві зазначається про те, що фактично визначається позиція, що Україна таки має бути в НАТО попри все, попри те, щоб там не сказали в Москві, в Кремлі, то фіксується чітка позиція, що в це Україна має бути в НАТО. Коли на те настане згода членів Альянсу? Інше питання, чи можуть окремі держави НАТО, які входять в НАТО, наприклад, як Угорщина, так? Ну, от якщо ми візьмемо, да, там, час від часу ставити це питання з точки зору того, що вони шукають якогось там перемовного шляху з Росією. Так можуть. І чи означає це, що, наприклад, Угорщина або інші країни, які проти вступу України, будуть фактично там в момент, коли цей час настане, як зазначено в підсумковій декларації, що вони будуть там, скажімо так, виступати проти, ну це теж можливо. Тобто тут залишається певне, ми ще не в НАТО, але багато кроків зроблено. Ми вже в НАТО без важливого елементу, особливого, статті 5. Про право на колективний захист. А так уже в нас з нами співпраця вже практично як з членами Альянсу. Ми беремо участь в військових комітетах, штабах, на політичних самітах є Рада Україна-НАТО і так далі. Про статтю 5. Є такий пункт, да, агресивні гібридні дії Росії можуть змусити Альянс застосувати статтю 5, так, декларація НАТО. Тут, Олександре, це більше мається на увазі, знову ж таки, стосується, це такий як запобіжник, ну, ми, коли йде мова, знову ж таки, про країни Балтії, як ви вважаєте, чи все ж таки таким чином НАТО, якби просить Путіна негайно зупинитися, інакше, якщо він цього не зробить, то всі країни тоді вступлять у війну. Тобто, як би ви протрактували цей пункт? І те, і інше, насправді. Тому що з точки зору безпеки східного флангу НАТО, ми ж розуміємо, що країни Північної Європи, і Фінляндія, і Естонія, і Латвія, Литва, і так само Польща, а вони остерігаються цих впливів, особливо Північна Європа. Я хочу нагадати, що недаремно, буквально напередодні цього саміту, з'явилися документи, наприклад, там розслідування про підрив на морському дні кабелів там, і так далі, інтернету, зв'язку, те, що робила Росія. З'явилися дуже багато викривальних фактів про плани можливі Росії щодо країн Балтії. Тобто достатньо багато всього, і якраз звичайно це свідчить про те, що країни Північної Європи, Балтійські країни, вони є занепокоєними. І вони хочуть чути про гарантії для себе і про те, що можна буде зупинити Росію. Тому це про це. І зверніть увагу, скільки там починаючи з травня було публікацій про те, що Росія проводить певні дії в Європі, зокрема. І вагнерівців, яких вона навербувала, відправляє вчиняти там якісь підпали, диверсії, закладати вибухівки, розправи там фізичні і так далі. І ситуація на кордоні з країнами Балтії, і ситуація з інформаційними впливами потужними. Це все було. І це якраз, ну, скажімо так, от зараз реакція НАТО саме на ці явища. Безумовно, вона відіграє і дещо стримуючу функцію і роль,
Тому що такими діями йде сигнал Путіну, що не треба там жартувати і робити, продовжувати далі якісь протиправні, згідно норм міжнародного права, дії. Давайте перейдемо ще однією темою, зокрема, теми перемовин. Заступник міністра закордонних справ Російської Федерації сказав, що Російська Федерація не буде брати участь у другому саміті миру, на який, зокрема, є такі плани запросити і Російську Федерацію, і де Володимир Зеленський говорив, якби хотілося б завершити війну так цим другим самітом. Цією заявою, ну якби Російська Федерація, що вона підвищує ставки, Олександра, вона хоче знову ж таки зірвати цей саміт миру. Ну, тобто, чи тоді є сенс взагалі його проводити? От як ви вважаєте? Ні, ну вони не поїдуть. Ну, треба розуміти так, що чого їм їхати? Давайте підемо від зворотні. Для чого їм їхати? Що вони зараз можуть отримати від цього? Їх можна змусити поїхати. Але для того треба, щоб їх змусити поїхати, це треба зробити на полі бою, це треба зробити ударами по території Росії, це треба зробити, стримуючи російський терор, і це треба зробити тим, щоб максимально зробити Росії боляче. І змусити їх тоді їхати, слухати український план і його виконувати та реалізовувати. Їх треба змусити. Тоді, тобто, що треба, щоб змусити? Ну, по-перше, зупинити ворога в його наступі остаточно. По-друге, нанести їм дуже значні втрати на полі бою. По-третє, наносити удари по території Росії, по її військових об'єктах ще більше і частіше. По-четверте, переконати наших партнерів, наскільки можливо, зробити санкції жорсткішими проти Росії на сьогоднішній день. Це було би правильно. Але найперше, це, звичайно, героїзм, самовідданість наших бійців, які на полі бою змогли би відвоювати хороші переговорні позиції, які базувалися б на національних інтересах України, переговорні позиції сильні для українського мирного саміту чи там, ну, українського мирного саміту. От, власне кажучи, так. Тому я не бачу поки що, російські війська поки що, на жаль, володіють ініціативою на фронті. Вже не на всіх ділянках, але ще на деяких ділянках вони це роблять. Відтак, поки що, ми скажімо так, вони, тому позиція тут, яка висловлена, вона абсолютно відповідальна. Понад те, треба ж розуміти, що, ну, але до осені по-різному може скластися. Ну, тобто, до осені ще можна реалізувати те, про що я сказав. Чи є час. Небагато його, але він є. Ну, а що стосується загалом цієї ситуації, да, яка виникає, то, в принципі, є ще дуже такий загрозливий момент і тенденції. Справа в тому, що Росія може продовжити практику терору, удару відверто по цивільних об'єктах, по житлових будинках, лікарнях, тобто терор. Для чого? Елемент будь-якого терору – це психологічний тиск на жертву цього терору, залякування з метою деморалізації. Ну, а деморалізація, на думку Росії, має призвести до явищ, які, скажімо, мають розхитати ситуацію всередині, і спричинити шквал заяв про те, що треба шукати шляху до перемовин, і давайте підемо з Росії на діалог, незважаючи на те, які б умови вони нам поставили, тощо, тощо, тощо. Ну, ми ж бачили, як окрема категорія суспільства відреагувала одразу на те, що відбулося в Ахматеті. Да, давайте бачили реакцію багатьох блогерів, так, які почали говорити про те, що потрібно все це зупиняти, так, і мир за будь-яку ціну. Я таким народні депутати, до речі, висловилися, говорять про і сказали про те, що тут, ну скажімо так, вуха ростуть із офісу президента. Так назвали Камельчук, зокрема, народний депутат від «Слуги народу». Висловили від блогерів, так? Да? Від блогерів. Блогери, тобто блогери. Цікава точка зору, звичайно. Я її не поділяю, але можу сказати наступне, що а це для чого? Тобто ви розумієте, для чого такі заяви робляться? Деморалізувати. Я знаю, до чого. Так можна договоритися, що ракети спеціально пропустили, чи вони атакували, чи що? Ну, от, тобто, щоб створити картинку, розумієте, наскільки це небезпечно? Ви розумієте, наскільки Росія, а що думаєте, Росія не прораховує реакцію?
прораховує. Так у мене питання, ці люди, які так коментують, вони це роблять за гроші, вони це роблять з якої мотивації? Це ж фактично треба розуміти, що в таких умовах це підігрування ворогу. Бо який, розумієте, намір вдарити, от чому Росія може продовжити повторювати такі терористичні акти? Тому що вони розуміють, вони відмоніторили реакцію, вони послухали, вони вивчили сегмент соцмереж, хто що там каже, хто як відкоментував, які настрої, прочитали ретельно коментарі, чи то пишуть там боти, ну, звичайно, закинули своїх ботвиці і своїх різних там. Підігріли, це відмоніторили і думають, так, ну слухайте, ну а що? Так що, може, якщо ми ще раз, два, три так вдаримо, ще зруйнуємо пару дитячих лікарень, так тоді що? Буде деморалізація настане? Абсолютно неправильна позиція, для мене вона дика, коли люди починають звинувачувати. А своїх же, коли шукають прорахунки ППО, помилки, коли говорять про те, що щось там не так Зеленський зробив, ми самі винні, слухайте, це комплекс неповноцінності і комплекс жертви. Ми не можемо в ньому перебувати, тому що це дуже важкий стан, ми не можемо бути в ньому. Ми повинні чітко сказати, слухайте, щоб ви там собі не думали, є чіткий факт. Факт російського воєнного злочину, жахливого, який побачив весь світ завдяки відео і світлинам, які є. І винна у цьому тільки Росія і тільки Путін. І тільки він несе за це відповідальність. І Путін такими діями, розуміючи, що на фронті він не може досягти перемог, тому що вони несуть колосальні втрати, розуміючи, що пробуючи розхитувати ситуацію всередині, він уже пробував різні варіанти, йому це не вдається, тому що українське суспільство демонструє стійкість. І вони продовжують намацувати, а на підставі чого спробувати розколоти українське суспільство? І от вони відстежили і подумали, а от пішли удари, значить, от там... мабуть, це тому я до чого це веду? Я веду це до того, що Росія, Путін, вони можуть продовжувати практику терору, щоб нас зламити. Тому одразу й активізувалось питання, що нам треба більше ППО, літаки і так далі. Ну а про те, що блогерів окремих там курують, звідки цікава інформація, звичайно, особливо з такими наративами. Я можу сказати так: я в офісі президента не працюю. Усі про це знають. Але з того, що я чув, маючи певну інформацію, зокрема звідти, повірте мені, там панують інші настрої. І у президента зовсім інші настрої, протилежні тим, які висловлювали ці блоки. Олександре, а ось ця реакція, ну, власне, після ООН, так, Російська Федерація організувала бранч і в меню, власне, так, бачила основною справою, є, ну, якби, пюре там з котлетою по-київськи. Ну, тобто цей акт цинізму, це взагалі от... Про що це? Ну, про це і про їхню природу, от і все. Ну, тобто, ну, це все те ж саме, що як Більд правильно написав про зустріч Путіна і Моді статтю цей день. Путін усміхався, все було добре в нього, все було чудово. Ну, тобто, він абсолютно себе нормально почував. А Моді, як вважати, як він себе почував, коли назвав його другом? Ну, от... Тут настільки якась позиція незрозуміла, відверто скажу. Тому що, ну, Моді так сказав, Моді сказав про те, що не можна, щоб діти гинули, бо це крає серце. Але він же ж не сказав, що це винна Росія, що це російська атака. Ну, внаслідок чого ці діти могли загинути? Внаслідок чого житловий будинок під завалами, от станом на зараз, поки ми записуємо це інтерв'ю, була інформація, що ще... В Шевченківському районі тривають роботи від понеділка. І ще під завалами знайшли не всіх. Тобто там ще тривають досі роботи. І ну, я просто до того веду, що ми ж розуміємо, хто винен в загибелі цих цивільних людей. Росія і Путін, і тільки вони. І це ж можна сказати, а чого ж ви соромитесь? Чи залишається завжди простір для маневру, щоб кожен додумав, що він собі хоче? Хтось же може подумати і підхопити російську пропагандистську версію про те, що це ракета NASAMS упала на Охмадит, наприклад. Та всюди впали ракети NASAMS в Києві в цей день, правда? Чи в Кривому Розі теж впали NASAMS? Навіть там, де, можливо, їх не було, в якійсь точці, там теж NASAMS падали, в Покровську, Слов'янську цей день, де відбувались Краматорську обстріли.
на Житомирщині, де почалась нічна атака. Тобто всюди, здається, падає. Тому не було конкретики. І взагалі, ви знаєте там, про що вони домовились? Вони непогані пакети домовленостей там. І Путіна запросили наступного року відвідати Індію, або, можливо, навіть ще цього. Сам факт запрошення відвідати Путіним Індію, це ж означає, що, в принципі, мабуть, йому в Індії будуть раді, незважаючи на те, якими методами Путін веде війну і що він робить. Тому я собі думав так до останнього, що Моді себе буде відчувати не дуже добре, він, ну, його ж підставили. Треба ж розуміти, що в контексті України він говорив про мирний трек, про пошук миру, і він для цього в Австрію там збирався і так далі поїхав. А тут він приїхав, я про що говорити? Ну, коли такі атаки здійснюються, як можна говорити про мир? Чи от я послухав зараз Сі Цзіньпінь, там, значить, решта говорять, і в мене виникає запитання, коли ви робите заяви під час того, як атакують українські дитячі лікарні, і ви кажете, що треба шукати мир, так ви на чиєму боці, вибачте? Тобто ви маєте тоді чесно сказати, ми підтримуємо дії Росії, яка так примушує Україну до миру. Ну так виходить. Я роблю такі висновки. І тому я розчарований, сподіваюсь, і абсолютно правильно президент України Зеленський, він написав в мережі X 9 липня, це було зранку, що взагалі це верх цинізму і неможливо, коли Моді обнімається з Путіним в цей день після того, як Росія так атакувала дитячі лікарні. Я погоджуюсь. Бо, ну, скажімо, тут, розумієте, тут не може бути десь чогось, ось там, одна справа, коли війна йде за якісь спірні території, коли там воюють військові, коли не гинуть цивільні люди, все ще хтось може вийти і сказати, да, давайте там щось там. А коли йде відвертий терор, не може бути, що ви десь там, ну, посередині. Ну ви або підтримуєте терор і вбивство цивільних людей і дітей, так скажіть про це, щоб ви світ чув, або не підтримуєте, тоді ви засуджуєте і кажете, що це неприпустимо, і змушуєте Росію припинити це робити. А цього поки що, на жаль, обмаль, особливо від так званого глобального півдня, саме від них. Ми не побачили, на мою, це моє переконання, моя думка, ми не отримали належної тієї реакції, яка мала би бути на ті жахливі теракти, які Росія чинила. По Ізраїлю був більший розголос, погодьтесь, коли Ізраїль там потрапив в лікарню, в колони гуманітарні. Хоча, вибачте, але Ізраїль же ж захищався, Ізраїль же ж не агресор, він захищався від Хамасу, який їх атакував. Але подивіться, що робилося в світі. Там і акції протесту, і ЗМІ всі писали, всі на вуках були. А тут що? Атакують, і висловлювався тоді і Китай, до речі, і висловлювалась і Індія, і багато хто. А тут як? Атакують українські лікарні, всі бачать ці світлини, всі бачать, що відбувається. І так, особливо глобальний південь. Так, погано, коли гинуть діти. Я згоден, погано, але ж скажіть, внаслідок кого це сталося? Хто винен в цьому? А далі все, а далі мовчання. І ось це намагання зберегти ось цю позицію таку, половинчасто, це теж є проблема, тому що це заохочує Росію і переконує Путіна в тому, що він не є в повній міжнародній ізоляції, а з ним є ті, хто готовий приїхати до нього. Навіть в той день, коли він обстрілює українські лікарні. Тому є проблеми, над якими треба, зокрема, нам працювати з нашими партнерами, особливо до другого глобального саміту миру, щоб ці речі виправити. Олександре, і триблять запитання традиційно для вас підготувала. Скажіть, будь ласка, доньки Путіна можуть просити завершити його війну чи ні? Як ви думаєте? Можуть, але він їх не послухає. Спільне навчання Білорусі та Китаю – це загроза Польщі? Так, це загроза всьому НАТО і Європі. І це виникло внаслідок недостатньої рішучості і реакції Заходу на агресію Росії проти України і на те, що Росія перемістила ядерну зброю в Білорусь. Ну і відповідно Китай перевіряє зараз реакцію НАТО. Це вперше, безпрецедентно. Раніше Китай так близько не був біля НАТО, раніше далекий схід Росії і так далі.
Скажіть, будь ласка, чи Орбан отримує відповідь від лідерів ЄС за свій візит до Російської Федерації? Думаю, що так. Питання, чи він отримує. Питання, чи, скажімо так, це буде мати якесь практичне, будуть мати практичні наслідки, яких нам хочеться. Я думаю, Орбан уже змирився про те, що його будуть вважати тим, ким його вважають, в ЄС і не тільки. Він уже розуміє, що, а що йому, ну там, плюс ще там щось. У нього вже стільки накопичилось, за накопичувальним ефектом, розумієте? Ну він уже, в принципі, змирився з тим, що йому відведена роль такого поганця. Ну, вже стільки всього було, тому так відреагують, так засудять, але горчину ЄС ніхто не виключить.